Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Студія для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до події. 13-річна Марія Бондаренко представила Миколаїв на міжнародному хореографічному фестивалі у Берліні «Танцолімп». Цей захід вважається одним з найбільш престижних у світі балету. Юна балерина вже повернулась до рідного міста і з нею зустрілась наша Світлана Кльосова. На цих аматорських кадрах юна миколаївська танцюристка підкорює один з найпрестижніших хореографічних фестивалів світу. Дівчина з хвилюванням згадує, як вийшла на сцену в Берліні. Там було дуже красиво, був дуже високий рівень конкурсу, там були всі професіонали, навіть любителі танцювали як професіонали, і мені було дуже цікаво навчитися в них чомусь новому. Марія займається в Палаці творчості учнів у колективі «Дивертисмент». Туди її 4-річну привела мама. З того часу, зізнається юна балерина, не уявляє свого життя без класичного танцю. Коли я танцюю, я хочу зрителю відкрити свою душу, показати, що я чувствую через движення. Я б хотіла зв'язати свою життя з балетом. Незважаючи на юний вік, дівчинка вже має нагороди з хореографічних конкурсів. Та найбільше пишається минулорічною участю у балетних сезонах в Одесі. Саме там, як переможниця, отримала запрошення та сертифікат для участі у міжнародному професійному фестивалі класичного танцю «Танцолімп» у Німеччині. Марія готувалася півроку, тому що вперше брала участь у заході такого високого рівня. Я танцювала «Фею смілості» і «Вакханку». Я, от коли у нас тоді був карантин в Юлі, то я все одно приходила на танці і займалася. Також от ми займаємося 3 рази в неділю, а я все одно приходила кожен день, готувалась. Супроводжував Марію на фестиваль її викладач Тетяна Смикова. Жінка займається з дівчинкою вже 6 років. Каже, пишається талантом вихованки. Перед нами танцювали діти із Кореї, перед нами танцювали діти із Франції. І коли я услышала Миколаїв, Україна, мені ком горло підкатив, тому що ми були одні з Миколаєва і одразу на дівчинку звернули увагу. Тобто я вважаю, що це вже дуже багато і для міста, і для дитини в тому числі. И надо иметь мужество выйти на сцену. Педагогов близко не подпускают. То есть конкурс во всех смыслах взрослый. Наразі Марія разом з колективом готує танцювальну програму до 30-ї річниці створення ансамблю «Дивертисмент». Поки що юна балерина продовжує відточувати свою майстерність, але мріє, що в майбутньому підкорить найбільші сцени країни і світу. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартував чемпіонат України з бадмінтону серед молоді 2018. Протягом 4 днів спортсмени визначатимуть, хто кращий, та виборюватимуть місця у збірній. На змагання з'їхали спортсмени віком до 18 років. Цей турнір, як розповідають тренери, для юних бадмінтоністів – гарний шанс заявити про себе. Ці змагання є відборочними на чемпіонат Європи, який состоїться в сентябрі в місті Таллін в Естонії. І це молодіжні змагання, це вже ті хлопці, які будуть підспорьем нашої основної збірної команди. Рейтинги миколаївської збірної, за словами голови обласної федерації бадмінтону, доволі високі. Наші спортсмени, наша збірна області входять в тройку сильніших бадмінтонних команд нашої країни. Ребята у нас дуже сильні. Зараз проходить чемпіонат України младший 2000-го року. Це відбір Європи. Многі наші ребята зараз, я так думаю, преодоліють цей бар'єр і будуть в збірної України. Ігор Калініченко вже потрапив до складу збірної. На відкритті чемпіонату його нагороджували як спортсмена, який виконав норму майстра спорту. Везде нужно было показывать, где-то более удачно, где-то менее удачно, но каждый турнир это определенный этап, особый этап подготовки. На сегодняшний момент у меня стоит в приоритете хорошая игра на этом чемпионате Украины, а потом посмотрим. На учасників змагань приїхали подивитись і київські тренери. Артем Стасюк представляє не тільки Національну федерацію з бадмінтону. Він – державний тренер у Міністерстві молоді та спорту. Сьогодні збірна У-19, состав збірної. Ребята молодці, перспективні, хороший бадмінтон показують, але нуждаються в новій системі спорту, тому що спорт в світі розвивається, не тільки бадмінтон. Большими темпами. Мы должны за ним успевать. И сегодня новое руководство федерации.
готова делать кардинальные изменения. Поки чиновники від спорту вирішують, як краще розвивати бадмінтон, спортсмени роблять свою справу, а саме виборюють нагороди. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.